У селі Соколів Бучацького району рятувальники за лічені хвилини загасили пожежу старенької церкви. Храму майже 180 років. Вогонь знищив частину дерев'яної підлоги, полицю із церковною літературою, лавки та 30 квадратних метрів пластикової вагонки, якою була оббита стеля та стіни будівлі. Ліквідувати пожежу швидко вдалося лише завдяки тому, що на допомогу приїхали місцеві рятувальники із Соколова. Інакше церква могла б згоріти. Більше дивимось далі. Було сильне задимлення у зв'язку з тим, що пожежа виникла на хорах, де стіни обшиті вагонкою з полімерів. І це могло привести до фатальних випадків, коли люди могли знаходитися в даному приміщенні. Завдяки наявності місцевої пожежної команди в цьому населеному пункті, через 30 хвилин пожежа була погашена, ліквідована повністю з мінімальними збитками. Хотілося б відмітити роботу місцевих пожежних команд на території Тернопільської області. Адже на сьогоднішній день із 26 новоутворених територіальних об'єднаних громад в 15 вже знаходяться як не місцеві, так і державні пожежні частини. Тобто ці територіальні громади захищені від вогню. В 11 громадах на сьогоднішній день робота по створенню місцевих пожежних команд триває. В березні місяці між Тернопільською обласною державною адміністрацією та Державною службою України з надзвичайних ситуацій був підписаний меморандум щодо впровадження пілотного проєкту на території України по створенню місцевих та добровільних пожежних команд в новоутворених територіальних громадах.